Сьогодні, 30 липня, в Україні відзначають День друзів. Хоча це свято не є офіційним, проте варте уваги, адже присвячено важливим для кожного людям. Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Цей вираз яскраво демонструє, що людину творить її оточення. Друзі – надзвичайно важлива частина життя кожної людини, які часто недооцінюють, розповідає психологиня Віра Федіва. Друзі відіграють в житті людини навіть більшу роль, як ми собі можемо це уявити. Оскільки людина – це істота, яка складається з душі і тіла, так, її називають біопсихосоціальна істота, тому наявність людей навколо неї є дуже важливим моментом. Людині одній важко, так, тому дуже важко вижити, там, наприклад, на безлюдному острові комусь. Людині добре в спільноті, але серед всіх людей хочеться мати когось ближчого, когось, кому довіряєш, кому ти, хто тебе розуміє. Це є дуже важливо в дружбі. І я навіть читала таке дослідження, що справжня дружба продовжує життя людині. Дружба – це безкорисливі відносини між людьми, які тримаються на довірі, щирості, спільних інтересах і захопленнях. Друг – це той, хто вислухає та підтримує, хто порадіє за успіхи та розділить з тобою невдачі. Життя без таких важливих людей було б сіре, самотнє та одноманітне. Ну і, звичайно, якщо немає в людини друзів, то вона може почувати себе одинокою і мати, ну, такою непотрібною, їй може здаватися, що вона нікому, ну, не потрібна, має якісь, наприклад, проблеми і не знає, куди, кому це сказати, бо дуже часто друг виконує роль такого психолога, навіть не обов'язково, щоб він мав якісь там знання по психології або там вчився, він просто є тут і вислуховує свого друга. І навіть не даючи пораду, ніяких, просто каже: я тебе розумію, я розумію, що тобі важко, я тут, я з тобою, можеш на мене розраховувати. Це настільки важливо, що може реально не допустити людині якусь впасти в якийсь відчай, депресію. Ми дізналися, чи цінують друзів у своєму житті жителі нашого міста. Це твої рідні люди, і без них буде важко в житті. Друг має бути другом, щоб довіряти йому і він довіряв другу вині. До когось можна звернути по помощ або ще щось? Обов'язково. Вони, друзі – це основне. Що ти заслужив в цьому житті? Як ти відносишся до людей, до друзів, тим ти прийдеш в старість. І в старості, ви знаєте, є така поговорка, що жити можна стільки, коли ти можеш згадати і сказати, а пам'ятаєш? Отже, цінуйте друзів, адже вони є одним із найдорожчих людей в житті кожного з нас. День друзів – чудова нагода, щоб незалежно від життєвих обставин і різних перипетій нагадати своїм друзям про те, наскільки вони важливі. Не забудьте привітати своїх товаришів та відсвяткувати такий важливий день у веселому колі.